Тепер бойова мотанка на поштовій марці. Авторку ідеї, розробницю і художницю з металу Ірину Губанову ми запросили до нашої студії. Ми зможемо поговорити зараз про цей успіх, про те, що зараз з'явилося у нас на поштовій марці, і взагалі про ті роботи, які є, які ви представляєте і які є у нас тут у студії, так, і ще більше їх у вас вдома, так, і вже, мабуть, в колекціях інших людей. Так. Ірочка, дуже раді вас бачити сьогодні у нашій студії. Справді, я вас вітаю з тим, що зараз на поштовій марці є наша бойова мотанка. Я покажу, як це виглядає. Ось, дивіться, така вона. Оцей конверт, ось вона, та марка, бачите? І ось так це виглядає. А всередині у нас є та листівка, ось так, як вона виглядає. Називається вона «До бою». І ось такі наші українські бойові мотанки тут є, представлені. Ірино, як ви взагалі відпрацювали цю мотанку, ось що вона от зараз стала ось таким символом? По-перше, я хочу вас привітати, і я дуже вдячна, що ви мене знову запросили, адже цього липня вже річниця, як ми розмовляли з цього приводу. Але тоді вона ще не набула такого розголосу. Та за цей рік вона припала до душі дуже багатьом, тому пішов такий рух. Ось вони. Подивіться, на ній, ну що на ній є? Ми зараз її можемо детальніше розглянути, так? Так. У неї сукня така? Так, сукня. Це звичайна наша традиційна лялька-мотанка, яка ще була вигадана, перепрошую, 5000 років тому, але я її трошки осучаснила. Я їй надала зброю через те, що такі часи. Тобто, отак. І, звичайно ж, в неї немає обличчя, в неї хрест, який означає сонце традиційно. І відсутність очей, аби не заходило лихо у очі. Так, тому тобто хрест. Вона така, як оберіг? Так, звичайно, це обережна лялька для всієї родини. Дуже сильні вірування покладені на цю ляльку. У вас навіть є зараз вона на вас. Так, так. Тут вона. Оп, перепрошую. Чи давно ви почали її носити? Іра. Так, давно, як, ну я ж зробила, і мені ж самі подобається, то я ношу. Зазвичай я не все ношу, але зараз в мене вилізла і трипільська. То трипільську я ношу зазвичай завжди, не знімаючи, бо вона мала, і це зручно. А мотанка через те, що вони, в неї більш великий розмір, то я її більш так вдягаю. От до вас прийшла. Чудово. Ну, дуже гарно вона виглядає. І особливо так на чорному тлі із червоним чимось. Чи це стрічка може бути, чи отак, як у вас, отака от мотузочка. Угу. Дуже гарно виглядає. Дякую. Ми зараз покажемо ще і інших мутанок. Ось тут вони, подивіться, ось така золота. Ну, у вас було їх три варіанти, я пам'ятаю. Це бронза. Це бронза, так. Перша там на марці була зображена, вона з камінням. Зараз я покажу. Минулого разу я приносила із камінням була. Ось це вона. Так, вона зверху як віночок такий був, так, камінці? Так, так. У цієї також залишився цей віночок з хрестиків, але різниця в тому, що це було виконано гальванікою, а це вже лиття. І тут є каміння, а тут немає в неї каміння. Угу. Оце якраз ми тут бачимо, яка без каміння. Так, так, так. Угу. Це різне виконання. Угу. А яка для вас, от яка вам ближча, от що вам більше подобається робити? Чи гальваніка, чи виття? Це дуже по-різному, тому що гальваніка – це насамперед дуже тривалий процес. Це виготовити одну, це, мабуть, тиждень йде. Бо поки ти, ну, це ж я роблю з полімеру її структуру, як вона буде, виліплюю її, а потім вже накладаю метали. А виття воно зовсім по-іншому.
Ну, лиття це виливається зразу, так вона? Так, так. Вона швидше. Ну, спочатку я роблю восківку, а потім відливаю. Угу. І оце всі злиті, так? Так, всі три. Так. Вони тут було три маленьких ось ті, як у вас, одна, так? Яка виліза заховала. Це три пільки. Трипільські ляльки наші. Ось дуже тонка робота. І тут є ще, і я не знаю, чи видно вам, але тут є такий трипільський візерунок на кожній. Так, так. Візерунок на животі в неї ромб із чотирма крапками. Це означає засіяне поле. Це багатство, як ми розуміємо. Оці завитки, спіраль. То позначає, має два тлумачення. Перше – це змія, бо древні поважали змій. І друге тлумачення – це вічне життя. З приводу очей я не бачила, не знайшла тлумачення, та я їй зробила чотири ока. На деяких знахідках також є більше, ніж два ока. Та саме у своєму варіанті я надала їй чотири ока як натяк на те, що вона на бачення. Адже вона ж богиня. А з приводу рота я люблю жартувати, що, мабуть, перша людина, яка зліпила, була чоловік. Жінка повинна бачити і не базікати. Ось так. Краще хай мовчить. Так. Ну, Ірочка, у вас завжди з гумором все добре. І ті всі роботи, які були, вони завжди мене дивували саме таким підходом. Тобто ви з гумором ставитесь до будь-якої задачі. Так. Це ваше таке. Інакше ви б взагалі не бралися до роботи. Ну, це я розумію. Серйозність то... Серйозність не моє. Бо буває так, що якийсь камінець зіскочить, чи бормашина роздряпує собі руки, і я... Ну, якось дуже весело я це приношу, дуже спокійно. Так, а робота таки серйозна, так, і вона вимагає зусиль. Так, ну, так. Це метал. Це метал і каміння. Я ще і з камінням пораюся. А як потрапила лялька на поштову марку? Розкажіть ось цю історію. Приводом до того, щоб вона попала, передувала... Подія. Моя мотанка потрапила у скарбницю Національного музею історичної України. І прийшла така ідея увіковічити ще у пошті. На поштовій марці у мене чоловік колекціонер, і він каже, що ну, це буде дуже круто. Давай, і я кажу, а давай. І от тепер маємо змогу бачити її на марці Укрпошти. А оце давай, це як було? Це вам потрібно було подати якісь документи ще, окрім того, що люди знають вашу ляльку і знають, що вона вже тепер як музей? Я скажу так, хто мені запропонував, той і прокладав цей шлях. Бо він, ну, він колекціонує, він знається на цьому, він знає, що ціниться. До мене він тільки приходив уточнювати макет, і як тобі подобається, чи шрифти подобаються, так чи не так, по кольорах. І оце я керувала. Тобто ви узгоджували той проєкт сам, і як вони повинні стояти одна біля одної, так? Так. Які саме там будуть ляльки? Як вони будуть стояти, це я не узгоджувала. Це фото нашого дніпропетровського фотографа, Ед Гапіч є такий у нас чудовий фотограф. І він деякий час тому сфотографував. Це вже його бачення, це він їх розставив і, ну, так, мені саме ці фото сподобалося, і я сказала, що давай використаємо ці фото, бо вони, ну, мені здається, вони чудові. Отже, отак обрали. Так, який тираж вийшов? Чи всі мали змогу? Я так, ні. Я чула, що дуже обмежений чомусь. Всього 1000 екземплярів, і вони тільки на Дніпропетровщині. Чомусь. Я ж кажу, що чомусь в мене з цього приводу є голова. Чомусь. Угу. Ну, можливо, їх буде більше, так? Можливо. Ще поки що невідомо. Так, ну, я вчора ходила на пошту, яка біля мене, в них немає. Ну, розкупили все. Так, так. І люди з інших міст просять
Купи, будь ласка, перешліть мені. Так, ну це взагалі насправді дуже велике досягнення. І, ну, перше досягнення, це звичайно, що та ідея, яка у вас народилася і якою взагалі можна зараз просто не просто хизуватися, просто насолоджуватися, я би так сказала, тому що вона в собі все несе. Це і прадавня культура, споріднена з сучасністю, це і дуже гарна тонка робота, і символ. Ну, тобто, насправді, вона багато чого в себе вмістила, ця лялька, і так вийшло, що вона справді і має той успіх, так? Скільки вже ляльок ви зробили? Чи рахували? Ні. Ну, сотня більше? Та ні. Менше за сотню. А от після того, як вона стала на Марсі, більше їй стало хотіти таку ляльку? Та питають, так, питають. Чи є у вас змога задовільнити усі потреби людей? Ні. Не можу. Я ж у мене одна, в мене ж немає ніяких працівників, тому... Ну, чи хотіли би ви зробити серійне виробництво, можливо, так, виливати її? Чи це для вас неможливо? Чи ви робите одну, але вона повинна бути повністю на 100% такою, як ви її задумали? Ну, я намагаюся робити все поодиноко, але я, мабуть, на шляху до цього. Все ж можливо, так, в майбутньому. Так. Угу. Ну, отже, вона ж відлита, то це не так по часу трудоємність, чи як сказати, не так займає час, як гальваніка. Угу. А з гальванікою довго працювати, але все ж результат ми тоді бачимо, як вам більше подобається. Вона чи там інша, вона зовсім інша. Мені ближче відлита. Бо та вона, ну, не те, що простяцькована, але вона більш тендітна для мене. Угу. А в мене трошки інший характер, і от мені подобається більш таке. Угу. Іра, ну у вас ще окрім ляльок, у нас є ще тут великий вибір різних таких, ну тут і комахи, тут і жучки є деякі, так, і от кістка навіть, тобто це все теж така стиль стімпанк у вас деякий є, так? Так. Можна теж про це більше поговорити. Розкажіть ось тут, як ви працюєте. Бабка ота дуже гарна з такими крильцями. Так, бабка з крильцями – це цикада, і вона справжня. От, за методом гальваніки, як це… Я продовжую займатися гальванікою, бо це те, з чого я розпочинала роботу саме з металом. Тож, може менше, тому що не вистачає часу. От, але ж таки я продовжую, і тут якась кількість справжніх, оці всі справжні, ці і ця лапка сови, оце це справжнє, а це вже я сама роблю моделі і також їх покриваю металами. Угу. Ну теж нічим вони не відрізняються від справжніх, ви вже знаєте, як робити форми, і так. У вас дуже добре це все виходить. Чи є якась така от ідея, схожа на ляльку-мотанку, можливо, на майбутнє? Можливо, угу. У вас ще щось таке дозріває? Мене постійно питають, а можна не з автоматом? Можна не з автоматом? Я кажу, ні, не можна. Поки точно не буде. Без автомата. От коли вже ми завершимо і все буде переможне для нас, от тоді вже буде вона спокійна, так, Ір? Я, чесно кажучи, не знаю з цього приводу. Мені здається, вона зараз на часі з автоматом, то я гадаю, що вона буде і після війни, як пам'ятка про ці важкі часи, ці нагадування. Більш того, вона для військових, які знаходяться безпосередньо там, у гарячій точці, вони носять її, і я гадаю, що вони будуть її носити і продовжувати як оберег, бо це щось для них означає. І волонтери, і та й звичайні люди. Це ж як... Так. Це вже наша історія, тому я не вважаю, що після закінчення щось закінчиться. Звичайно, що вона така, вона вже вами придумана, вона така вже є, але, можливо, буде інша. Можливо. Можливо. Я коли її вигадувала, я взагалі там собі три варіанти накидала. І ще два є, які не розроблені. Так, ще два є, які не розроблені. То треба сісти і розробити. Там в мене, я так...
Постійно стрибаю. Захотілося мотанку, зробила мотанку. Так, ага, трипілька, щось мені захотілося трипільку, зробила трипільку. Потім інший варіант трипільки в мене ніяк не вийде, все. В общем. Все вийде. Ір, у вас не просто виходить, а такі шедеври створюються. Але ж, звісно, ми розуміємо, що для створення такої роботи потрібно час потрібен, так? Потрібна ідея, натхнення і сили, так? Я вам бажаю, щоб все це у вас було, примножувалося. Дякую. Щоб ті ляльки додавали вам їх більше, щоб справді був той захист, який вам дозволить працювати більше і продуктивніше. І ми сподіваємося, що ще будуть інші ідеї. Оті дві хоча б, коли розробите, то ми будемо раді бачити вас у нашій студії. Звичайно, радіти разом з вами. Зараз радіємо, що така лялька вже потрапила зараз і в музей, і що вона є на Поштовій марці. І це дуже добре. Українці мають змогу дивитись, милуватися і набиратися сил. Ірина Губанова, така художниця, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ще ви можете завжди побачити наші випуски у Ютубі. До побачення!